Чому не працюють деякі центри масової вакцинації? Чому громади Кіровоградщини не виконують план з імунізації населення від COVID-19? З'ясувати це до Знам'янки, Олександрії, Світловодська і Петрового приїхала очільниця області Марія Чорна. Каже, в області має працювати 9 центрів масової вакцинації. Зараз розпочата п'ята хвиля, коли вже всі, абсолютно всі люди можуть підійти і зробити щеплення. Тому що, як показує статистика, сьогодні за добу в Україні маємо 1000 захворівших і 90% із них – це невакциновані люди. У нас з початку проведення вакцинації ми маємо майже 120 тисяч вакцинованих осіб на Кіровоградщині. Щоденно, за планом Міністерства охорони здоров'я, вакцинуватися має близько 6 тисяч жителів області. Проте наразі ця цифра ледь добігає 4 тисяч. Для мене загадка, чому люди не вакцинуються, при тому, коли всі розуміють необхідність цього такого важливого для життя щеплення. Для зручності громадян і розгорнули центри масової вакцинації. Основна їхня відмінність від пунктів – вони розташовані не лише у медзакладах, а й інших доступних місцях – палацах культури, закладах освіти тощо. Один з таких другий тиждень не працює у Світловодську, розповідає директорка Палацу культури Лариса Ляшенко. На цих вихідних, які були в суботу, в неділю, не було вакцинації. Я не знаю, з чим це пов'язано, мене не повідомляли. У Світловодській міській лікарні має знаходитися пункт вакцинації. Проте чомусь він має статус центру. Чому так сталося, намагався пояснити міський голова Світловодська Андрій Маліцький. Це не центр. Так, а чому ви написали, згідно, що це не я, це згідно цього буде висунута догана начальнику первинки, тому що вона самостійно звернулася на Кропивницький, її погодили у цей центр. В списку воно, ну, Рибальчика вона звонила. Без вашого відома не можуть погодити. Ну, я розумію, згідно цього буде догана. Приємно здивував умовами центр імунізації у Петровому. Він працює з 7 липня у Палаці культури. За цей час тут провакцинували майже 200 осіб. Проте черги захочих отримати щеплення немає. Здебільшого люди йдуть у пункт, що при медзакладі, каже лікарка Тетяна Побережець. Людям зручніше приходити в пункт щеплення, який на території лікарні. Можливо, їм більша довіра, тому що є там черговий лікар, анестезіолог, реанімація. Можливо, з таких моментів люди йдуть не в будинок культури, а в пункт щеплення, який знаходиться в лікарні. Чому не забезпечили явку населення, то це ми проговоримо на сьогоднішній день із головою територіальної громади. І я так думаю, з завтрашнього дня почнеться вже робота тут більш інтенсивно з метою, щоб цей саме центр щеплення був на рівні нашої області, також працював в штатному належному режимі. Очільниця області зазначила, до кінця тижня повинні працювати всі центри масової вакцинації на Кіровоградщині. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Затопило територію у сквері біля пам'ятника чорнобильцям у Кропивницькому. Тут прорвало трубу водогону. Сталося це вранці. За 2 години алеї повністю залило водою. У міському водоканалі повідомили, на цій ділянці водогін давно зносився. Замінити його планують цього року, а ліквідувати порив до кінця дня. Частина цього водогону поміняна по вулиці Пашутіна, від Преображенської замінена до Покровської. І по вулиці вдоль Казачого острова замінена аж до вулиці Острівської. Оця ділянка залишена незамінена. Як закінчимо вулицю Вокзальну, тому що ми зараз на вокзальні працює бригада, плануємо виконати заміну цієї ділянки. Поки що не можу сказати, коли точно. Басейн із шезлонгами, штучний газон та електробарбекю, а ще живі квіти, спортивні тренажери і затінок. Таку зону відпочинку облаштували кропивничани на даху звичайної 10-поверхівки. Ну, от як вона, барбекю називається. Один раз пользувались пенал для того, щоб зберігати речі. Столик дихаючий. Ракушки діти збирали на морі, було цікаво, їм привезли. Це за счет того, що просто квартира, цілий день сидиш, жара. Ну що, як водичка? Холодно. Лаунж-зону облаштувала Людмила з братом. Її розташували на даху багатоповерхівки над 2 власними квартирами. Звідти беруть воду для басейну і електроенергію. Дірка зробила спеціально в тамбурі. І от шланг сюди брат бросає, і воду набирає звідси, з нашого щучка. Вода йде від квартири.
Все чітко предусмотрено. Ну і світ від нашої квартири. Басейн невеличкий, на 3 кубометри води, поряд ливнівка, тож ніякої небезпеки для жителів будинку він не становить, вважають господарі. Тим паче самі в квартирах мають новий дизайнерський ремонт, підтримують ініціаторів і сусіди поряд. Через те, що розчистили дах і почистили ливнівку, їх перестало підтоплювати під час дощів. Що він цей молодиця зробив? Дай Бог йому здоров'я. Повбирав там, все зробив. Нормально дитина зробила. Якби щось погане, я б сказала. Бо я 40 годів, 40 год пекло там. Ми коли зайшли сюди, тут був повний бардак. Я поставила двері, поставила замок, роздала трьом сусідам ключі. А от жителі сусіднього під'їзду на такий благоустрій поскаржилися до ЖЕО та міськради. А ЖЕК навіть не знав. Каже, а в нас ж на криші що роблять? Ми ж позвонили, тому що в нас інтернет не показував. Говорять, що там робили от ті стоки, які це саме. А там, оказується, басейн, спа-салон. Я говорю, розрішення нарушення, а штрафувати? Комісія чиновників з міськради на дах дійсно приїздила, але ініціаторів зони відпочинку не оштрафували. На прошлой неделе пришла эта женщина с горисполкома, все сфотографировала, сказала, вопросов к вам нет, потому что нету никаких построений. Хто хоче, пожалуйста, приходите. Але питання залишилися у житлово-експлуатаційної контори. Згідно ДБНів, і технічної документації на цей будинок не передбачено навантаження додаткове на покрівлю житлового будинку. Тож, вже найближчим часом вийдуть на нове обстеження даху та вимагатимуть звільнити територію. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN. Сьомого серпня подекуди можливий короткочасний дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме 25-30 градусів вище нуля, вночі 12-19 градусів тепла. У Кропивницькому в день очікуємо 26-28 градусів із позначкою плюс, вночі 14-16 тепла.